Олег Ляшко, Радикальна партія. Команда Радикальної партії пропонує абсолютно чіткий план, який дасть можливість захистити інтереси українських селян, українських фермерів і відбудовувати економіку на селі. Перше, питання власності на землю. Земля повинна належати тим, хто її обробляє, українським селянам, українським фермерам. Наша команда ініціювала зміни до Конституції, під якими підписали 180 колег народних депутатів, про те, щоб внести зміни до статті 41 Конституції України і передбачити, основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Ми наполягаємо на тому, щоб ці зміни до Конституції були розглянуті в цьому залі, щоб ми раз і назавжди зняли питання, кому належить українська земля. Прийняття цих змін дозволить усунути від можливості грабувати українську землю транснаціональні корпорації латифундистів, які задарма сьогодні хочуть забрати землю у наших селян. Друге, питання рейдерства на селі. Випадки, тисячі випадків по всій країні. Кіровоградщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Чернігівщина. Коли приїжджають, забирають врожай, переписують майно, переписують землю. Наша команда підготувала антирейдерський законопроект, який знімає можливість рейдерськи забирати у власників земельних паїв їхню землю, їхнє майно. Ми наполягаємо на тому, щоб цей законопроект був невідкладно розглянутий в залі парламенту. Третє. Аграрно-сировинний збір, який ми пропонуємо запровадити на кожну тонну зерна, яка вивозиться з України. Минулого року більше 40 мільйонів тонн зерна вивезли, замість того, щоб вивозити готову продукцію, а селяни сидять голодні і не мають можливості годувати свою сім'ю. Ми пропонуємо запровадити аграрно-сировинний збір. По року це буде додатковий 1 мільярд євро і спрямувати його на дотації тваринництву, на відродження корів у селі, тому що це величезна робота, але без корів не буде села. І четверте, для того, щоб було рентабельно утримувати нашим селянам корів, ми зареєстрували і вимагаємо прийняти закон про заборону пальмової олії у молочних продуктах. Тому що сьогодні українці замість натурального молока, замість натуральної молочної продукції споживають неякісну, отруйну, дешеву якісну пальмову олію. Заробляють виробники недобросовісні, які труять українців і вбивають українську корову, вбивають українське село. Тому що через те, що споживають пальмову олію, немає ціни на молоко. Прийняття оцього плану Радикальної партії дасть можливість відновити тваринництво, дасть можливість українським селянам заробляти і головне, назавжди, навічно, дасть відповідь на питання, кому належить українська земля. Українська земля повинна належати українському селянину, українському фермеру. Підтримуємо. Наступний виступаючий – народний депутат Сергій Соболєв від...